8 березня – святковий день, до якого чоловіки готуються заздалегідь, обирають букети та подарунки для найрідніших – матусь, жінок та донечок. У квіткових же магазинах – справжній аншлаг. Оскільки цього року обійшовся весняний букет, та чого насправді хочуть жінки у цей день, дізнавалися наші кореспонденти. Предсвятковий весняний день, наповнений ароматом перших квітів та чоловічою метушнею по магазинах. У пошуках подарунків для своїх жінок майже усі обов'язковим атрибутом у цей день вважають квіти. Біля ринку немає і вільного місця. Тут продають квіти на різний смак та гаманець. Чоловіки зізнаються, незважаючи на кризу, гроші на маленький букетик у цей день знаходять. Дорогі, нема можливості купити, звісно. Купляємо, які є. Ні, не економимо поки що. Я думаю, тюльпанчики. Ні, не економимо, бо праздник раз в году. Продавці кажуть, ціни прийнятні, кожен обере собі по кишені. Одну штуку, я думаю, подарити один цвіток розу чи тюльпан, я думаю, кожен в состоянні. Оберемки квітів купує мало хто. В основному беруть 3 або 5 квіток. Хто і по одній. Адже привітати треба і матусю, і жінку, і доньку. Дочка. Праздничком її. І вас теж з праздничком. Обов'язково даруйте квіти на 8 березня? Так, да, звісно. Комусь троянди, а кому й тюльпани. А ось за традиційними квітами 8 березня – мімозами – зібралася справжня черга. Так, купив. Смотрите. Кому? Кому дарувати? Дочкам і жені. А чому саме мімозу обрали? Тому що мімоза їм найбільше подобається, і цвіток, і з всіх цвіток. Що ще будете дарувати на 8 березня? Якщо вийде, помаду ще хочу, красиву дуже, да. А жіночі забаганки у цей день – найрізноманітніші хутра, вишукані коштовності та новенькі гаджети. Утім, квітів на 8 березня чекають усі. Подарки, конечно же, хочется дорогие, блестящие. Вот. Но если это будут тюльпаны, я тоже буду очень рада. Вот. Лучше тюльпанов в этот день не бывает цветов. Я думаю, что каждая женщина хочет, чтобы ей в руки дали цветы. Один тюльпан коштує від 20 гривень. Гіацинт у горщику у середньому 50, а букет із 3 троянд обійдеться майже 100 гривень. Альона Щербакова, Олександр Олексінко. Новини СТС.